12 та 14 та 16 січня у нас трапилося 3 випадки дитячої смертності дітей маленьких. Перша дитина – це дитина 2,5 років, а двоє наступних дітей – це немовлята, один 2-го місяця, а другий 4-го місяця життя. Трапилися ці випадки вдома, не в лікарняних закладах. Кожен випадок був ретельно розібраний управлінням охорони здоров'я, проведені відповідні службові розслідування. Жодного взаємозв'язку, жодного взаємодії щодо щеплень, які отримали діти, немає. Тобто щодо настання смерті, вони відсутні. Також відсутній будь-який зв'язок щодо контакту дітей з особливо небезпечними інфекціями. Теж не встановлено. Проведено в дитячих колективах, які він відвідував. Проведено епідобстеження. Всі дані випадки знаходяться під контролем поліції, включені відповідні єдиний державний реєстр розслідувань, та всі тіла померлих знаходяться в судово-медичній експертизі. Також хочу додатково повідомити, взяти всі можливі аналізи, це вірусологія та бактеріологічні дослідження. На даний час ми очікуємо остаточних висновків судово-медичної експертизи. З впевненістю можу сказати, що тут смерть не пов'язана з будь-якими щепленнями або особливо небезпечними інфекціями.